Захищати загарбників з нашої землі українські бійці вчаться не лише за кордоном. Зараз в Україні триває вишкіл добровольців штурмових бригад гвардії наступу. Про те, як саме вчать їх, поговоримо з Катериною Павліченко, заступницею міністра внутрішніх справ України. А пані Катерино, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Доброго дня! А отже, на тлі великої кількості охочих долучитися до гвардії наступу набір продовжили. Чи є певні терміни, дедлайни, або ж цього разу вже без них? Ну, ми поки що не говоримо про якісь конкретні терміни і дедлайни. Попри те, можу відзначити, що за цей час, коли ми оголосили набір до гвардії наступу, ми отримали десятки тисяч заявок від добровольців, які сьогодні готові приступити до несення служби в поліції, гвардії або в прикордонників. Саме в цих підрозділах сьогодні формуються відповідні бригади. Разом з тим, оскільки ми побачили дійсно досить великий попит, дуже великий такий попит суспільства, запит приступити до тих чи інших, вступити до тих чи інших підрозділів, ми продовжили можливість подати анкету. Крім того, зараз також формуємо нову бригаду, яка буде називатися «Хартія». Вона буде формуватися в складі Національної гвардії України. По факту вона буде 9-ю бригадою гвардії наступу і 7-ю бригадою в Національній гвардії України. Вже розпочато набір до цієї бригади «Хартія». Заявку так само можна подати або ж через сайт Міністерства внутрішніх справ. На сайті також можна ознайомитися більш детально з інформацією про етапи відбору, про навчання, яке буде відбуватися. Крім цього, можна ознайомитися з адресами тих ЦНАПів, які наразі працюють, і де також можна прийти особисто і подати свої документи не в онлайн-форматі, а офлайн. Скажіть, будь ласка, в умовах, коли є великий попит на це, так, велика, ну, я не хочу сказати пропозиція, люди йдуть, так? Чи будуть більш жорсткі норми відбору бійців у гвардії наступу? І які спеціальності зараз у попиті? Да, ви знаєте, насправді у нас дуже високий рівень відбору, і маємо насправді відсіви на кожному з етапів цього відбору. Попри те, ми розуміємо, що дійсно ми маємо відібрати і набрати в ряди кращих, найбільш вмотивованих, підготувати належним чином найкращих базуючись на тому досвіді, який має вже сьогодні Україна, і на тому досвіді, який можуть нам надати наші іноземні партнери. Попри те, ми розуміємо, що дійсно на тому чи іншому етапі ми маємо певні відсіви. Чи то ж на стадії військово-лікарської комісії, коли кандидатам не проходять за станом здоров'я, чи недостатній рівень фізичної підготовленості. Попри це, можу сказати, що якщо ж все-таки є велике бажання вступити до того чи іншого підрозділу гвардії наступу, до тої чи іншої бригади, то рівень фізичної підготовленості можна трошки підтягнути, займаючись і постійно тренуючись. Тому ми продовжуємо відбирати людей найкращих, наймотивованіших. І найголовніше тут бажання, мотивація і готовність навчатися. Відносно того питання, що ви задали про основні спеціальності, які є популярними, кожна бригада – це такий великий механізм, який включає в себе дуже багато різних спеціальностей і спеціалізацій. І люди, які приходять, добровольці, вони мають можливість навчатися і, виходячи з своїх вмінь, навиків, знань, побажань, працювати по тому чи іншому напрямку. Наприклад, оператором БПЛА, розвідником, артилеристом, піхотинцем, гранатометником там, чи іншими якимись спеціалізаціями, які є в тій чи іншій бригаді. Ну, тобто, іншими словами, всім знаходиться місце, і якщо людина вмотивована, бодай навіть, може, фізично не дотягує, вона може собі обрати спеціальність. Я правильно вас зрозумів? Саме так. Ми орієнтуємося саме на людиноцентричний підхід, і
якщо все ж таки доброволець бачить себе по тому чи іншому напрямку, то командири будуть прислухатися, виходячи з того штату, з того некомплекту, який є в підрозділі, то добровольці мотивовані, підготовлені, можуть розраховувати на ту чи іншу, те чи іншу спеціалізацію, ту чи інший напрямок роботи. А чи можу я вас питати, скільки триває підготовка бійців? Ну, чим вона особлива, якщо можете сказати, звісно, як проявляють себе наші добровольці? Підготовка триває близько кількох місяців, і вона складається з кількох етапів. Перш за все, кожен доброволець, хто приходить, він проходить таку більш індивідуальне навчання. Хочу сказати, що велика кількість наших добровольців є такими, які раніше не служили в армії, але зараз хочуть долучитися до майбутньої нашої перемоги, прийняли для себе рішення служити, захищати. Разом з тим, після такого індивідуального навчання, далі проходить навчання в складі підрозділу, в якому вони будуть нести службу. Це називається вже бойове злагодження, і воно йде наступним етапом. Ми вже маємо ті підрозділи, які пройшли ці всі етапи, в тому числі і навчання, а є такі, які наразі навчання ще проходять. Разом з тим хочу відмітити, що оскільки ми бачимо дійсно великий такий попит, бажання, то ми продовжили набір до гвардії наступу. І я вже сьогодні говорила про це. Хочу ще раз наголосити, що відкрили можливість доєднання до ще однієї бригади, яка вже називається «Хартія», і вона буде в складі Національної гвардії України. Ну і ще одне питання маю. Наскільки швидко вдається опанувати сучасне озброєння добровольцям, майбутнім бійцям, що використовують у навчанні? Ми просто знаємо, що вражають іноземних інструкторів наші бійці своєю швидкістю освоєння, бо висока мотивація. Так, насправді мотивація є високою, тому кожен, хто прийняв таке рішення долучитися до тієї чи іншої бригади гвардії наступу, має хороші успіхи на сьогодні під час навчання. І адаптуються насправді всі, хто сьогодні вже приступив до навчання. Не можу вам деталізуватися по тому озброєнню, яке буде в тій чи іншій бригаді в зв'язку з питаннями безпеки. Але можу вам сказати, що кожна бригада буде мати і важке озброєння, і вже зараз разом з нашими міжнародними партнерами добровольці освоюють те чи інше озброєння, яке вже наразі ми маємо, але разом з тим ми очікуємо отримання ще додаткового озброєння, яке також буде залучене і до навчання, і до подальшого проходження служби. Пані Катерино, я вам дуже дякую за розмову, дуже цікаву. Це Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України, була у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякуємо вам. На все добре.